Тому що робота зоопарку у військовий час вона відрізняється. Зоопарк у нас 200 видів, ну, завдяки, і 4 тисячі голів. Ну, зараз живе 50 десь людей, є їх родини, і вони там допомагають, якщо мають таку можливість, тому що ну, є техніка безпеки. І ми тут живемо, нам трошки легше. Тому що ви щось робите кожен день. І ви, так, цей день ви зранку стаєте самого ранку, і до 7 дня вечора ви щось робите, так, то. І тільки ввечері ти приходиш, там, слухаєш новини, щось там їсть, і потім ложишся спати. Дуже погано, тому що тварини не розуміють, чому це щось гримить, щось бухає. Тварини, якщо вони живуть в зоопарку, вони не мають можливості кудись сховатися, убіжати. Тут же джунглів немає. Ну, усі наші старші кіпери, вони розуміють поведінку наших тварин. І вони знають, що слон не дуже любить, який щось гупає. Тому йому дають заспокійливо. У нас є мій друг, він працює в зоопарку Ізраїля. Один з директорів там, зоопарк Хайфа. І коли ми спілкувалися, він сказав мені, що треба зробити. Треба зробити там, заготовити корма, заготовити матеріали для того, щоб підготувати, якщо буде щось з зоопарком, щоб ну, трошки то, ну, було нормально. Їжа у нас десь на 2 тижні є запаси. Тобто, якщо я говорю на 2 тижні, то я розумію, що в мене є десь місяць. І на нижньому парку, там у нас приміщення пташника, і ми теж обороли там бомбосховище та у підвалі. Ви ніяк не захистите тварини, якщо ви побачите зоопарк Харкова, вбивають усіх. Ну, є приватний зоопарк Фельдман Парк, де тварин побивали, покорошили і кулями, і снаряди повзривалися. Часть тварин загинули, часть тварин збігли з зоопарку. Нема зоопарку. Це як...